А ви коли-небудь бачили двірника в костюмі і кроватці? Ні? А мали б. Тому що якщо розділити суму, яку столична влада витрачає на прибирання наших будівель, то вийде сума з 6 нулями. Якщо поділити цю суму на всіх працівників столичного ЖЕКу, ліфтерів, сантехніків та двірників, вийде, що заробляють вони як банківські клерки, тобто можуть дозволити собі працювати в стильних пальто. Ви спитаєте, якщо ж це так гарно, чому ж наші подвір'я такі брудні, а двірники мають власним коштом купувати собі метли? Все через те, що одна людина ось у цій будівлі аж ніяк не нажереться. Працювати двірником вигідно, гроші так і сипляться з бюджету. Є навіть своя квартира в центрі столиці. Але лише на папері. Але бюджетні мільйони зникають, як у трубі. Двірникам залишаються копійки. Тут був занедбаний будинок, без окон, без дверей, без криші. І ми зробили тут ремонт і стали жити. За тиждень до цього до громадської приймальні програми «Гроші» прийшли двірники і поскаржились. Все життя прибирають центр столиці, а обіцяних квартир навіть не бачили. І зарплата маленька, і жилья нет, і ми в кінці кінців вибрішені на вулицю. Живуть де доведеться – в аварійних будинках. Самі десь латали кришу, десь труби, світ. Ну, все це робили самі, так як думають, селенчиськи. Та залізних вагончиках. Центр Києва. Ну, що комусь скажіть, ніхто не повірить, що це ж таке. Навіть ганчірки купують за власний рахунок. Нам не дають ні інструментів, у нас завищені норми. 2000 зарплата, що почнеться зима, та лопата стоїть 200 гривень, як мінімум. От за соль ми віддаємо 350 за тонну, тонни не обійдешся, як мінімум 3-4 тонни. А квартири отримують інші. Проработав 4 місяці, отримав квартиру. В моїй бригаді це було 2 случаї. Куди лише не звертались, усюди відписки. Програма «Гроші» – остання надія двірників. Заявлення писали, ну, на всі станції. Всі відповіді посилались, що це не наша компетенція. Розповідь двірників здається просто неймовірною. Щоб перевірити, куди зникають ваші гроші, які ви сумлінно платите комунальникам, мені довелося взяти в руки віник. На роботу беруть мене одразу. Мій робочий день починається о 5-й ранку. Із інвентаря – поламана мітла, совок і багаторазовий пакет для сміття. Ламану один раз на тиждень гарно винести. Потім тиждень можна гуляючи ходити. Вже за кілька годин виявляється, мету я занадто старанно. Ти так не вимітай, бо ти будеш до ранку так мене. А як мені вимітати? Так ось все, змила з другої сторони багнює кучка, далі пішла, не мити його все. Мити під'їзди треба раз на місяць. Сьогодні саме такий день. Тут ти хоч знайдеш, бо в Жекові тобі не дадуть нічого. Відро теж собі як сулюшки находить. Тряпки так само викидають, водичка так хороша. Та як часто це треба мити? Раз у місяць. Мені пощастило, я працюю в центрі столиці. Отже, зможу підзаробити собі на швабру та гумові рукавички. Людям даємо підробляти. Дівчата офіси вбирають десь там. Щоб не цілерідному часто бути не потрібно. А ось моє нове житло. Мені люб'язно пропонують 2 підвали на вибір. Це тут ось спальня. Сторожовує тут. Котярня тут. Тут ось вода. Та зимою тут тепло. Зимою тут отлично. Серед труб стоїть диван, знайдений десь на смітнику. Можна якісь плакати знайти. Плакатиком оце все затулити. На підлогу можна теж понашукувати, і лінолеум нас викидають. Вон диви, якого ковра викинули. Може, інший підвал трошки кращий. Тут не так брудно, але нема туалету. А туалет тут є чи кудись треба бігати? Попісять можна не бігати. Власне, тут узагалі нічого нема. Бетонна коробка і труби, навіть вікна нема. Зате бомжі не залізуть. Бувалі двірники обіцяють допомогти знайти найнеобхідніше. Ну, грибка ж наче не видно. Ну, так хоч матраси. Диван якийсь вже є, у мене в бетонці, я одержу. Директор ЖЕКу стверджує, він не при справі. З журналістами говорити не налаштований. Після комунальної реформи за все відповідає комерційне підприємство. У нас тут частне підприємство. Частне підприємство квартири не отримує. Понятно.
А дворники у вас работают в частном предприятии? Да. Тепер усі кошти та ресурси у розпорядженні товариства з обмеженою відповідальністю. Відбувається, я ж кажу, трансформація комунальних підприємств в комерційні підприємства. Місцеві мешканці не можуть вибити жодної інформації про підприємство, що так старанно їх обслуговує. Жодної інформації про ці конкурсні торги. Ну, покажіть мені хоч якісь протоколи, документацію, кого ви вибирали. Лише один будинок за прибирання сплачує близько сотні тисяч гривень. З нас нарахували 73 тисячі. Це за 9 місяців минулого року. Хай 20 з цих тисяч пішло на зарплату, де решта 50 тисяч. Лише на миття під'їздів міського бюджету – 8 мільйонів гривень. Знаходимо директора товариства на суботнику. Чому ваші двірники насправді витрачають гроші на інструменти самі? Цього не може бути. Ні, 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 не може. Не може такого бути, тому що мітли, віники, миючі средства – все закуповується в повному обсязі. Отже, 8 мільйонів освоєно, інвентар закуплено. Але двірники стверджують зовсім інше. Довго часу в мене купляли швабри. А, тобто самим треба купляти, да? Швабри там все таке. Сука, ну, для того, щоб тобі удобно було, цим тобі руки мочити. У мерії переконують, двірників усім забезпечують. Правда, що двірники мають самі купувати собі інструменти, віники, мітли, ганчірки. Звичайно, це неправда. Але навіть якщо і справді двірник півзарплатні витрачає на ганчір'я, чиновники нічим допомогти не можуть. Тепер ці двірники не комунальники. Це приватна фірма, це справа фірми. Це не працівники наших комунальних компаній. Працівників комунальних компаній після реформи лишилось трохи більше половини. Їм службового житла нема, а приватним комунальникам про квартиру можна і не мріяти. Ці люди проживають зараз, звичайно, не в тих умовах, які б хотілося, але краще надати немає змоги. 40% житлового фонду в місті Києві взагалі обслуговуються приватними ЖЕКами. Там взагалі питання надання службового житла взагалі не стоїть. А усе, чим може допомогти столична мерія, вмотивувати безхатніх двірників зарплатнею. Хотілося б на 20-30% підвищити вже найближчим часом. Основною мотивацією є підвищення заробітної плати сьогодні. Додати з бюджету ще 400 гривень, щоб хоча б на мітлу вистачило.